Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Шовець. Цієї ночі сотня українських дронів полетіла на територію Росії. Сотня українських дронів – це була відповідь на 20 шахедів, які полетіли на Україну. В Криму місцеві жителі показували кадри, коли українські дрони йшли один за одним. Прямо таки з граями. Удари були нанесені доволі ефективні по НПЗ в Туапсе, по новоросійському порту, по нафтовому терміналу, по підстанціям електричним в Севастополі та іншим об'єктам. Удари ці зафільмували і виклали самі місцеві жителі. Ну а місцеві гауляйтери взяли добу на те, щоб ліквідувати наслідки начебто від обломків українських дронів, які впали на територію Криму. Якось от так я вам скажу. Дана подія свідчить про те, що все-таки, незважаючи на заборону США бити по території Росії американською зброєю, українськими дронами можна доволі таки ефективно воювати. Можна і потрібно, тим більше, що територія Криму, територія Донецька, Луганська, Запоріжжя і Херсона – це не є російською територією, хоча вони по Конституції вже швиденько включили окуповані території в територію Росії. Ці території є, були і будуть етнічними українськими землями, невід'ємною частиною української держави. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.